працюємо ми цілий рік, але найбільше відпочиваючих – це святкові дні, вихідні і літо. Звичайно, ситуація в країні вплинула на кількість відпочиваючих. Не можна сказати, що їх навпаки стало більше. Приїздять у нас із-за кордону, та що дуже є приємним, коли чуємо позитивні відгуки від них. Зазвичай це з Словаччини, Угорщини навіть їздять до нас і з Америки. Взагалі до нас приїжджають з усієї України. Найбільше можна сказати, це зі Львівщини, Київщини. Ми зі Львова приїхали. Ми тут давно вже відпочиваємо, ще коли один басейн там був. Взагалі тут дітям подобається. Ще би футбольне поле зробили, то взагалі була би красота, а то вони, у мене хлопці, хочуть футбол ганяти. Ми подобається те, що багато басейнів є, що робити. Можна в сауни, але тут багато. Все вибухує. Сонце, вода. Настрій. Чудово. Діти, і дорослі всі разом, то так чудово. Приїхали з Хмельницького. Діти вже перший раз були, 2 роки назад, там дуже подобалося. Полезно для здоров'я. По турне опять по Карпатам, по Закарпатті, по замку. Робимо заряд собі на год.